глядачі, з вами знов Єгор. Ось ви бачите осінній ліс. Я, правда, на згарищі. Сідає сонце, грибники наче порозповзались по домах. Вечір. Я один. Природа. Кричать птиці. Немає більш ніде нікого. Саме час відзняти короткий репортаж, матеріал з приводу. Де? Мій підписник Ніксер мене загалом останнім часом дуже балує. Ось він мені прислав ще, заказав мені патронів для переломки для мого пістолету 4,5 мм, мого переломки Blow. Взагалі-то це свинцеві набої, які повинні бути різного, скажімо, там номіналу по вазі і, можливо, різних фірм. Пропоную глянути, що у нас тут в посилочці. Так. Розпаковка. Коли ж цей анбоксинг останнім часом став дуже хайповим таким заняттям для багатьох блогерів і так далі. Так. Добряче упакували. Не пошкодували картону. Так, це ми потім приберемо. Цей весь картон. Взагалі-то. О, шайбочка. Шайбочка. Ух, йошкін день. Взагалі-то тут раз, два, дві шайби, три шайби, чотири шайби. В общем, а тепер вопрос, що знаходиться в чорному ящику, да? Так, ну що, давайте спочатку. Що ми маємо для мого блоу? О, та тут дві шайби. Дві шайби в такій плівці. Йо-моє, а добряче так запакували. Так, шайби металеві. Так, одна називається фірма Spoton. Чи Spoton. Ось така ось. 4,5 мм, 0,67 грам. Ага. Зрозуміло. Угу. 0,67 грама. Це вже гвинтівочна. Мабуть. З пістолета такої стріляти, мабуть, це буде важкувато йому. Цікаво, такої фірми я навіть не чув. Ну, ви знаєте, я ж стрілок від Бога, і з пневматикою, особливо з переломками, я тільки не почав спілкуватися. Так, Wiener. Цю фірму я знаю. Гарна фірма. Wiener 0,57. 0,57 грама. У нас Wiener Ukraine, колі для пневматичної зброї, 250 штук, 0,57. Подивимося зараз на їхню форму. Угу. Ось такі ось кульки, 0,57 грама. Також це ближче до гвинтівочних справ. Це ми потім постріляємо з мого кросмана. Так, мені ж треба. Фух. Доки у нас буде зустріч з Полікарповичем, мені ж треба підтягти свої скіли до певного рівня. Тому що Полікарпович стрілок гарний, опитний, досвідчений. А я ж так, маємо ще дві шайби. Озетай Д'яволо. Шайби пластикові. Цікаво. Ось такі ось. Озетай Д'яволо. Так, Озетай Д'яволо у нас 200, по 250 штук. Це такий, як турецький щось. Сагма Санай, Супер Остай Д'яволо,
250, 4,5. Номінал ваги не бачу тут. Чесно. Здається, тут однакові вони повинні бути. Оу. Ага. Озитай. Мені підписник Олексій, здається, таки присилав кульочку. Така ось форма. Це десь півграмовки, здається. Ось дивіться. Озитай, д'ябло. Ось такі ось гострокадичні, свинцеві, з юпочкою. Цікаві такі кульки. Ну що ж, дякую. Дякую. Це цікаво. Тепер ми настріляємося від душі. Оп! Так. І останній номер нашої програми. О, та тут все серйозно. Серйозні такі шайби. Так, ага. У нас шершень 0,28 грам. Це оті пресловуті ковпачки, якими я стріляв прошлого разу. 0,28 грам шершень. Ви бачите, так? Ковпачки для пістолету саме раз. Ось такий ось колпачок. 0,28 грам шершень. Це взагалі для мого пістолета, в принципі, норм. І у нас є шершень півграмовий. Вау. Шершень півграмовий. Також класика. На цьому півграмовому шершні, здається, я при покупці, тільки у мене шайба була маленька, при покупці пістолету пробував я. І за счет дизель-ефекту перший постріл був 160, потім знизилось все до 120. Ось такі вони і підписники. Дякую, Ніксер. Дякую, друже, за те, що ти мене так балуєш. Тепер я забезпечений кулями от і до. Стрілять, не перестрілять. Йо-моє. Це на півтисячі не менше, а то й більше. Дякую, друже, за такий чудовий донат. Так, у нас є 0,57. У нас є 0,67. Це більш важкі. У нас є чисто 0,5, у нас є 0,28. У нас є 0,28. І у нас є, я так розумію, півграмовка. З цього всього у мене є. Це ж певна цікавість до 0,28, тому що це буде найбільша швидкість. Мама! Ну що? Мій блоу чекає. Як вам? Мені він подобається. Єдине, що я трохи переживаю за оцю ось прокладочку-манжеточку. Оцю ось полімерну прокладку. Тому що вона якось так приліплена, як наче хтось так жвачку жвав, потім взяв отак от, наліпив на казьонник її. Не знаю, скільки вона протягне. А в цілому, вообще, як для переломки бюджетної, це просто супер. Просто супер. Ну, певним чином, курок нервує тим, що зривати його трохи важко. Але до всього можна приспособити. Ну що, я вважаю, треба 0,28 шершнями із положення сидячи спокійно відстріляти по мішені на відстані 14 метрів. Мішень маленька, як взагалі сама площина
як половина листка А4, а сама мішені того менше. Мабуть, як третина листка А4. Будемо стріляти там їх дві, будемо стріляти у верхню мішень лопачками із положення сидячи. Оп. Як кайфово, коли в лісі тебе ніхто не тривожить. Ладно. Будемо считати, що перші будуть пристрілочні. Так, ну давайте тепер раді цікавості по іншій мішені постріляємо півграмовками. Хоча вони важкі для пістолета, але все ж. Швидкість явно менше. Так, ну що, це цікаво. Пішли глянемо, якими я шершнями зробив більше діла. Ух, який блов, а? Самої отдачі, як такової, майже немає. Але ж попасти. Так. Ось тут. Це мої важкі шершні. Важкі шершні, в принципі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, в общем, важкі шершні лягли нижче цієї мішені. Ну, бачите, сама мішень зовсім невеличка, а важкі шершні треба було задирати трішечки прицел, щоб попадати в центр. Ладно. А що ж у нас тут з легкими шершнями? А легкі шершні, поки мішень не упала, навпаки, летіли вище. Ось. Ось, ось і ось. Вони летіли вище. Тобто 0,28 полізли вверх і 0,5 полізли вниз від точки прицілювання. Так. Так. Ну і тепер давайте ми раді експерименту вже постріляємо трішечки на швидкість. Поміряємо параметри у всіх цих куль, які я отримав від Ніксера. Ще раз дякую тобі. Так, давайте. Колпачки 0,28 шершень. Через міхрон. Що у нас покажуть? 156. Непогано. Колпачок 156. Це просто пісня. То 41 чогось. 130. 138. Як дим прямо йде. Дизель ефект. Масло все ніяк не вигоре, диви. Так, ну, колпачки чомусь дають 136.
від 136 до 160. Цей раз взагалі не вилетіло нічого. В прямому ефірі виникла поломка. У мене якимсь чином розкрутився цей болт. Десь випала ця гайка, яка держала всю мою конструкцію. І тому у мене не було компресії, щоб куля вилетіла правильно. Ну це, звісно, я лоханувся. Лоханувся так лоханувся. Да уж. Ну що? Краще трішки пошукати цю гайку. І на цьому, мабуть, сьогоднішні стрільби пора звертати. Ой, ну це ж не флабер, якщо він нічого не уграє. Ладно, з цим ми розберемося вдома. А гайку жалко. В принципі, сюди підходить майже люба. Так, ну як ви поняли, вже стрільби сьогодні, мабуть, не буде. А коль я вже в лісі, зараз подивлюся, пару грибочків може ще знайду. Я ж, Єгор, це ж лухомор при всьому при тому. А ну хто це такий тут у нас заховався? Ясне діло, що маслюк. Сонце сіло, але гриби ще видно. Тож я в таких от маслючків зараз бігом налапаю. Ось, ось вони, маслючки. Щоб вроді би було б не зря. Ось такий в мене проснувся інстинкт. Правильно, скоро зима, ёлки-палки. Скоро не так весело буде. Фух. А ще хотів вам розказати одну штуку. Не так давно ж возобновив свій аккаунт в Фейсбуці. Хто не знає, так і пишіть. Єгор Флабер. І ви цей аккаунт знайдете. Тож, в Фейсбуці раніше було, здається, чи то простіше, чи то спокійніше. Не було в мене в Фейсбуці рочків так 5, 6, 7, не знаю, 8, 7, десь так, 7 років. Я не появлявся. І тут, значить, я появився. І оказалося, що за це время ця індустрія набула якогось розмаху. Індустрія, типа, дай тобі фотку своєї квіточки покажу за 200 гривень. За деньги, естественно. Ось. Інтим фото, вірт, сквірт і проче безобразіє. Ой, блін. Ну, честь слова, вони мене розстраюють. Таких попрошаєк даже в Індії на вокзалі нема, мабуть. Обезьяни даже б'ються за банан. Більше естетично, чим оці всі красиві дівки. З виду такі всі няшні. Набігають і дай денег, дай денег, дай денег. А я тобі щось покажу. Чесне слово, вспоминається той анекдот, знаєте, де судять этого, як його. Судять врача за те, що він побив маленьку дівчинку. І його ж, короче, от, типа, суддя ж, от ви можете об'яснити, от як так? Вам от не стидно за свій поступок. А врач, значить, каже, ну ви розумієте, я, в общем-то, акушер-гінеколог. І ось, значить, з утра пішов в больницю. Там у мене, значить, 3 операції, 2 аборти. Подивився я ще там профмедосмотр. Приходжу додому. Жінка привела 2 сусідок, щоб я їх подивився. Я, значить, їх подивився. В общем, заїбався за день так. Виходжу на лестничну клітку, думаю, вже хоч покурю, постою. І тут з-під лестниці вилазить маленька дівчинка, підходить і каже: «Дядя, дай 100 гривень, я тобі пісю покажу». Ось приблизно такі емоції мене почали постигати, тому що в Фейсбуці оці ось морковки завалюють мене просто. Дай, скину фотки, відео, вірт, купи преміум канал.
2 покупки и на третий раз встреча. Хоть бы, блядь, одна написала, хоть бы одна написала. О, Флобер, я вся мокра, коли дивлюсь, як ти собираєш гриби. Я б так би і взяла твого шампіньйона. Ой, мені. Я б тобі б з удовольствием передернула затвор. О, я вся горю. Хоть бы одна. А то не, дай денег, дай денег. Знаєте що, блін? Мене є кому деньги давати. І пива ніхто не відміняв ще, між прочим. Ось так. Ладно, надіюсь, я вам трохи підняв настрій. Я тут далі гриби пособираю. Короче, мій блоу жде, значить, ремонт. Пошук гайки підходящий. Ремонт. І далі продовжимо. Ну, а скоро будемо стріляти з Флобера. А взагалі там у мене ще не пристріляна оптика. В общем, всім здоровенна подяка, хто мене підтримує. Словом, ділом, патронами і всім остальним іншим. Хейтери, люблю вас, да, як каже той чувак, що машина рекламує. В общем, до наступного ролику.